питання. Мене звати Роман, я з Київ Дефендерс. І сьогодні я розповім вам, чому цілий тиждень ми розривали інформаційний простір цими лопатами. Чому саме лопати? Зараз, ви знаєте, наші хлопці з ЗСУ йдуть в контрнаступ на декількох напрямах фронту. Це дуже важливий момент. Вони звільняють нашу землю. Їх обстрілює авіація, мінометний вогонь, артилерія. У них є наказ рухатись вперед. Вони пробігають 500 метрів і закопуються. Вони закопуються лопатами. І вони попросили: хлопці, привезіть нам лопат. І ми разом з вами це зробили. Вони попросили, а ми забезпечили. В філософському сенсі це лопата. Це наша українська бритва Акама. Вона відсікає все негарне і зайве і непотрібне. А русня непотрібна. Дякую.